Я громадянин України і я вірменин. І сьогодні в Дніпропетровській області проживає близько 20 тисяч вірмен. І хочу сказати, що ми дуже любимо нашу батьківщину і вважаємо, що зараз потрібно підтримати, консолідуватись. Події, які розвиваються сьогодні навколо нашої держави, викликають дуже велике занепокоєння у громадян. І це зрозуміло, тому що ще ніколи за ці 8 років не було такого загострення. І на сьогодні відбуваються дуже масивні інформаційні атаки, метою яких є нагнітання паніки в суспільстві. Хочу сказати, що ми все ж таки дуже надіємося і розраховуємо на мирне вирішення цього конфлікту, на дипломатичне вирішення цього конфлікту. Хоча ми жодної хвилини не маємо сумнівів, що наша армія може захистити нашу державу і що Україна переможе. В жодному випадку іншого сценарію не може бути. Сьогодні потрібно бути єдиними. Сьогодні всім представникам всіх національних меншин треба об'єднатися навколо єдиної мети, навколо захисту нашої держави, нашого суверенітету. Закликаю всіх не панікувати, знаходимось на місцях і віримо в те, що все буде добре.